Дискотек, актовий зал, наш останній випускний бал. Ми танцюємо з тобою так красиво. Ой, дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ти мене поцілувала, я зомріла. Ой, налажена сорочка, мама наполягав, останній день у школі, такі діла. Пацани чекають за ватіну гітару, щоб ввечері красиво скласти їй пару. Білі-білі банди вже не в моді, з дівчатами зав'яжем їх лиш сьогодні. Прощавай, школа, не вже ніколи, ми не зайдемо в наш рідний клас. Дискотека, хатовий зал, наш останній випускний бал. Ми танцюємо з тобою так красиво. На світанку домовимось всі, ще через 5 років вернемось сюди і знову під гітару ведемо на той час. Заспіваємо пісню, зайдемо в наш клас. Білі-білі банди вже не в моді, дівчатами зав'яжемо їх лиш сьогодні. А завтра вже дорослі, не підемо до школи, але цей день ми точно не забудемо ніколи. Дискотека, актовий зал, наш останній випускний. Цього неймовірного концерту. І для мене це велика честь бути тут. І, можливо, трошки поговорю англійською, тому що я розумію, що тут не тільки українці, а також американці. I'm so happy and glad to be here and be a little part of this big Ukrainian celebration in America. And I want to say thanks to all American for your support, because that's really important for us and for Ukraine. So thank you so much! І слава Україні! Героям слава! Дариша, зараз. Я попрошу Дарика на сцені, бо я хочу його щось запитати.